Запис телефоном, довжелезні черги і лише тоді заповітний талон до лікаря. Усе це незабаром може відійти у минуле. Принаймні, на це сподіваються медики Хмельницької поліклініки номер 1. Інформаційна система, що запрацювала у закладі, дозволяє записуватися на прийом до лікаря через інтернет. Пацієнт може електронно через інтернет зробити запис, попередній запис до лікаря, записатися на сьогодні або на завтра поки що, тому що існують людські фактори. Лікарів змінюються графіки, щоб не заплутати ні лікарів, ні пацієнта, то поки що на сьогодні можна записатися або на завтра. Можливо, запис до всіх лікарів, які існують, які приймають у нашій поліклініці. В місті Хмельницькому і в Хмельницькій області, за нашою інформацією, ми перші, ми є в цьому піонери. Таке нововведення дозволяє зекономити час та покращити рівень обслуговування. А головне – кінець епопеї із чергами, запевняють медики та розробники проєкту. Наразі віртуальна реєстратура діє паралельно зі звичайною. У поліклініці хмельничанам пропонують заповнити анкети та вносять до електронної бази даних. Та хоч роботи медикам і додалося, така система себе виправдає. Згодом. Цей проєкт є таким, що його можна впроваджувати на базі різних клінік. Він йде легким впроваджуванням. І там достатньо всього декілька днів. Головне, щоб всі технічні засоби були в порядку. Це технічні засоби такі, як простий Wi-Fi роутер. Ми його ставимо в реєстратуру і вже через реєстратуру йде запис. Ми зараз до кожного пацієнта прив'язуємо номер. І за цим номером пацієнт може обслуговуватися, як планується, у всіх клініках міста. Пізніше, зараз ми плануємо зробити лабораторні дослідження, які будуть приходити також на її аккаунт. Невдовзі у першій поліклініці з'явиться спеціальний термінал для електронного запису. До того ж, таку систему планують запровадити і в інших медичних закладах обласного центру. Записатися онлайн можна буде і в державну поліклініку, і до лікаря приватної практики. Тетяна Присикар, Михайло Гаврух для інформаційного випуску.